Жителі Закарпаття вчилися, як стати волонтерами. У рамках трьохденного семінару «Школа волонтерів» небайдужі вчилися працювати в одній команді, організовувати роботу якісно та найбільш ефективно. Поділено на декілька етапів, іде від навчання, що таке є волонтерство, до різних форм, як розвинути, як комунікувати, як писати гранти, для того, як заохотити людей. Саме волонтерський рух, він кращий і допомагає людям бути більш добрішими, щирішими. Теоретичні та практичні знання, у рамках яких планують розширити мережу волонтерів по усій Україні, надавали закарпатцям волонтери із Києва. Це наразі досить актуальне питання, але от, на мою думку, рух волонтерства у нас зажив по-новому. Це з 2014 року. На жаль, або на щастя, не можна так сказати. В зв'язку з цими подіями все ж таки люди прокинулися, почали заново якось думати, дивитися на цю ситуацію, і все ж таки ми стали більш активними. Тому от ми зараз з такими тренінгами підтримуємо цю ініціативу і намагаємося спрямувати людей в такому русі. Пані Тетяна Ужгородка волонтерить вже не перший рік. На її рахунку чимало ситих солдатів, одягнених без хатчинків та щасливих дітей. Однак жінка каже, школа волонтерів для неї не зайва. Ділиться здобутим. Настільки насичена ця школа, що маса позитивних емоцій, маса ідей виникає. І ти починаєш розуміти, що ти не один, що ти відданий цій справі. У загальному навчання прийшло більше півсотні закарпатців. Як результат, школи планують реалізувати спільні нові проекти, що дадуть змогу як допомогти потребуючим, так і збільшити коло небайдужих.